пшениця шпалівка. 18 квітня 23-го року. Дякую, що ви з нами. Ось така красота. Це в нас, так сказати, як ми кажемо, на городах. Вже сантиметрів 50. Вимахала. Такий рівненький фон. Рівненький фон. Ось така красота. І коли їй хватає азоту, і всього, коли вона гарно вдобрена, і на городах є городи, немає тут таких ні хвороб, і не забиває вона одну, і закущилась гарно. Трубка. Так здається, що вона вже зараз кине пропорцевий. Прямо як дурна пре. Що ми з нею будемо робити? На полях, щоб така пшениця була, то це я маю. Чи це сорт такий? Чи це на городі? Але суперово. Тут ось трошки нижче вона. Тут вона під посадочкою. Сантиметрів 30 до 40. Бур'яни, звісно. Бур'янів, де пропустили. Не посіяно. То тут вже бур'яни. Йомаю. А де нормальна густина. Нема тут нічого страшного. Є бур'янці, але не такі вони страшні. Але загальний план дуже і дуже радує.